Колись ви були близькими людьми, та то вже спогади про минуле. Зараз між вами прірва. І про домашнє насилля сьогодні будемо говорити з Оленою Подолян, керівницею громадської організації «Форпост», психологинею і психотерапевткою. Дуже рада бачити вас сьогодні, пані Оля. І про домашнє насилля говорять зараз звідусіль. Справді дуже шкода, що так стається з українськими родинами, з родинами у цьому всьому світі. Але ж українські родини, вони, мабуть, такі більш самі по собі дуже такі, знаєте, не хочуть виносити сміття з свого будинку, не хочуть говорити нікому ні про що. І тут, мабуть, більше проблем, ніж взагалі у родин, які є у всьому світові. Чому саме так? Чому українська родина настільки звикла все замовчувати? Доволі патріархальна. Патріархальна, так. Так. Ну, це дуже складне питання. Взагалі-то останні, ну, десь, мабуть, 20-30 років по всьому світу таке масивне, прийду на російську, таке масивне движення в отношении защиты прав женщин. Тобто недостатньо оказалось всеобщей декларации, защищающей права женщин, которая делала акцент в основном на дискриминации. Был разработан ряд дополнительных документов, которые уточняли, разъясняли, конкретизировали криминальную ответственность, в том числе и домашнее насилие. За последнее вот время у нас была в Украине предпринята попытка криминализовать ответственность за домашнее семейное насилие. Был разработан законопроект, потом принят закон о домашнем насилии, но даже сегодня этот закон уже действующий. Не способен защитить нарушение прав во всех аспектах. Да? Вы задали вопрос, почему такова украинская семья, да? Потому что сложилась традиция, многолетняя традиция. Это не суто украинская проблема. То есть это проблема всего мира, и эта проблема очень такая, ну, нагальна, да, для многих стран, потому что на сегодняшний день мы переживаем такой кризис ценностей, наверное, можно сказать, который проявляется в том, что наши старые, привычные, классические, традиционные взгляды не соответствуют современности, не соответствуют запросам нового времени. И если во всем мире, в цивилизованном мире, я имею в виду, существует тенденция, с одной стороны, на построение мира, да, на построение справедливого общества, запрос на это существует, а одновременно с этим мы наблюдаем, что существует очень мощное противодействие, деструкция. І дуже складно сказати, яка з тенденцій побіждає. Ну, справді, дуже шкода, що так є на сьогоднішній день. Дуже багато є випадків, коли страждає жінка, ну, переважно жінка, так? Переважно жінка і діти страждають. Так. Чоловік рідше, звичайно, можливо, в інших країнах там якось буває ще, але все ж у нас більше фіксується проблем жіночих. Угу. І ми знаємо ті шелтери, які зараз є у нашому місті, коли жінки з дітьми приходять, шукають себе, вони бояться, залякані, налякані, вони жили усе життя і не розуміли, як так можна вирватися на волю, як жити іншим життям. Вони цього не знали, вони не розуміли, що можна жити інакше. То виходить, з самого маличку наших дівчаток не вчать цьому, вони не розуміють, вони не бачать прикладів. З чого все починається? Ну, це ж дуже складно, тому що, ну, дивіться, не було на рівні законодавства взагалі такої практики наказувати за домашнє насилля і гендерне обумовлене щодо жінок. А сьогодні ми пам'ятаємо, сьогодні Всесвітній день, так, боротьби за права жінок. Ну, не боротьби, там є резолюція Совєту Європи, да, яка предписує сьогодні вшановувати цей день і пам'ятати про те, що йде боротьба по всьому світові за права жінок. І всі організації, які, ну, таким чи іншим чином там надають послуги, так, чи там роблять адвокацію, чи просвітництво, вони там сьогодні
підкреслюють так, це важливість цього дня. Так от, в Україні не було за більше ніж 20 років незалежності практики покарання. І не було це криміналізовано, розумієте? Ну, максимум те, що міг там отримати чоловік, відповідно, чи там батько, так, чи брат, чи будь-який чоловік, до жінки, якщо він скоював злочин, домашній злочин, максимум, що могло бути, це, може, там, я не знаю, там, штраф. І якщо мова не йшла про вбивство. Так, звичайно, вбивство то вже взагалі такий дуже страшний злочин, так, а якщо щось там менше, чи це там якісь побої, наприклад, так, чи просто знущання. Знущання взагалі не вважалося якимось, не вважалося проблемою. Порушенням. Навіть. Порушенням, так, назвемо так, нехай. Тобто, можна зараз класифікувати, і дуже є багато того, що може говорити зараз про проблеми у родині. Бо дуже складно. Все одно це залишається складним питанням. І воно поки що осторонь стоїть. Є багато інших проблем, коли ми бачимо насправді серйозні негаразди у родині. І коли ми чуємо, що по сусіди, наприклад, там між собою не ладять, не завжди ми можемо звернути увагу на це. Не завжди викликати поліцію, так. Не завжди. Бо так прийнято у нашому суспільстві. Тому що це традиційне толерування сімейних справ, так? Це сімейна справа, і ніхто, якби, не може втручатися. Це можна бачити у великих містах. А що там стосується маленьких, там, таких віддалених населених пунктів, я навіть не уявляю собі, що там може робитися там якась така маргінальна взагалі ця історія, так? Тобто це табу взагалі там викликати поліцію, коли сварка якась у сусідів, тому що потім буде, самосуд, по-перше, а по-друге, всі сусіди будуть звертати на вас увагу, так. Будуть осуджувати жінку, як так вона могла зробити, як вона взагалі дійшла до того, що викликала поліцію. Угу. Тобто, справді, це все існувало роками. І дуже багато часу жінка так і сиділа в такому стані у все своє життя і навіть не розуміла, що у неї є інший вихід. На сьогоднішній день трошки, мені здається, щось змінилося. Хоча б у великих містах жінки вже мають свої права. Вони розуміють, що вони можуть зробити, як вони можуть захистити дітей, в першу чергу дітей, бо жінка про себе, мабуть, потім думає. Спочатку дитина. І з'являються от такі от випадки, коли можна дивитися і бачити приклад, і розуміти вже, і робити інакше, так? А я ще хотіла вас запитати, пані Олено, чи повинна жінка терпіти, на ваш погляд, коли? Наприклад, з'явився перший дзвіночок, і чоловік її, може якось там образив серйозно, скажімо, там, вдарив, так? Чи їй потрібно терпіти далі, чи, можливо, вона для себе робить висновок і реагує на цю проблему перший раз, бо буде й другий, можливо. А ви як запитуєте? Ви запитуєте для жінок, щоб вони почули площина. Ви ж як психотерапевт і психолог теж можете відповісти на це питання, бо воно дуже важливе для багатьох жінок. Взагалі-то, якщо серйозно, а тема – це дуже серйозно. Тому що є ряд некваліфікованих, вірно, правопорушень, дуже серйозних, які не мають кваліфікації вірної, розумієте? Коли страшні речі трапляються, так, а це кваліфікується як там нещасний випадок чи ще щось. Це в родині, це ж ви маєте на увазі. Це ж ми тільки зараз про родину говоримо. Так, про родину, звісно. Я вот думаю о том, что есть, конечно, определенные предпочтительные для каждого из нас вещи. Мы можем выбирать для себя нечто такое, что другим может казаться очень странным, да? И нам это приносит удовольствие. Но должно быть правовое регулирование и элементарное просветительство того, как верно. Если мы будем ждать, что изменится традиция, снизу, да, низовая будет инициатива, то мы же должны понимать, что традиции у людей, складывавшиеся веками, да, они меняются очень медленно.
И в данном случае здесь очень велика роль государства, как органа, который призван, ну, осовременивать законы, да, и следить за их надлежащим... Ну, и регулировать, звичайно, зараз, вже на сьогоднішній день. Надлежащим исполнением, конечно. А если у нас на данный момент поступает, ну, допустим, представим себе, да, женщина вызвала полицию в отношении того, что муж ее ударил. Наприклад, так. Да, и уже не первый раз. И вот она выбирает для себя не терпеть. Наприклад. Да. Угу. Да. И боится последствий, да, и вполне обоснованно опасается, да, если ей не отказал здравый смысл, и если она чувствует свое человеческое достоинство и понимает, что у нее такие же гражданские права и свободы, а они такие же, как у мужчины, ничем не отличаются. Вот. Она вызывает полицию, и допустим, муж не ударил, да, а муж грозил ударить. Угу. И в данном случае де-факто у нас возникает проблема, что де-юре закреплено обязанность есть у правоохранительных органов фиксировать те, что сталося. Да, так, да. Не те, що могло належним бути. Чином. Так. Угу. Ні, хвилиночку. Навіть погроза здійснити насилля, будь-то психологічне, а це вже психологічне насилля. Здійснити якийсь там самосуд, чи там економічне насилля. Обмеження, наприклад, чи якась інша маніпуляція, не кажучи про суто фізичне. Це вже є обмеженням прав, розумієте? І це вже є правопорушенням. Ну, не таким складним, там, як побиття, наприклад. Да? Але ж, ну, не таким серйозним, вибачте. Але дуже складно поліції зараз де-факто правильно документувати, констатувати і фіксувати це. І от якби то кожного разу, коли поліція виїжджає на місце, відповідні фахівці могли б це належним чином фіксувати і взагалі приїжджати, коли це потрібно. Ну, от така правда. Не завжди це відбувається, як потрібно. А як ви думаєте, чому? З чим пов'язані проблеми? Проблеми з поліцією? Ну, підготовки в кадрів. Немає кадрів? Ну, вони, може, і є, але ж ну, така нова достатня структура. І немає взагалі-то практики, як я вже казала, навіть в тому законі, який наразі є, про домашнє і гендерно обумовлене насильство, там не дуже добре прописано це. Тому що нам потрібно повернутися до питання, що таке пол, і що таке стать, вибачте, і що таке гендер. Ми ототожнюємо ці речі, а вони взагалі не тотожні. Ну, тобто, якщо людина народилась чоловіком, це не означає, що ця людина повинна, я не знаю, носити бороду, бути мужньою, там, я не знаю, брутальною, ну і так далі. А ми ж гендерно... Обумовлено гендерно, так? Ну, так, приблизно так, що повинен бути мужнім. Тобто гендер, так, гендер кожної зі статей, ну, як би так сказати, предписывает, да, предписывает определенные вещи. То есть мы наделяем пол определенными характеристиками, а на самом деле пол, ну, по большому счету, кончается там, где заканчивается вопрос размножения. Угу. И все. Тобто він насправді вільний у своєму виборі, так? Це те, про що ви хотіли сказати. Ну, так, справді, звичайно ж, людина. Але, як ви справедливо зауважили на початку, то саме жінки частіше страждають від того, що ну, якось так складається багато сотень, ну, там, тисяч років, що саме жінки обмежені в своїх правах. Ну, мабуть, тому що вони, коли ще наша цивілізація не була так розвинена, повинні були оберігати молодняк, так. Там, годувати, гріти, я не знаю. Там. Ну, так, але ж ну, ми знаємо, різні були часи. Так, в Україні був все ж матріархат, так. І жінку поважали, жінку цінували, вважали її берегиною. І справді розуміли, що без жінки нічого далі не буде. І як вона скаже, і як би вона так порадить, то буде добре. Так? Ну тут я хочу виступити на захист чоловіків і сказати, що і без чоловіків нічого не буде. Звичайно, звичайно. Щоб людство продовжувалось, потрібні двоє. Ну така біологія.
ідеологія. Так? Тут ми так, нічого не нічого можемо не зробиш. Тут робити. Так є і так повинно так. бути, але ж ці двоє повинні знаходити спільну мову. Коли є насилля в родині, то це вже проблема. Я, до речі, хотіла трошки за статистикою запитати вас, от який зараз відсоток тих родин, в яких є проблеми? Чи відомо зараз у Дніпрі, наприклад, в області, в Україні? От, трошки, я, на жаль, цифри. Не приведу вам цифри. Я вам відверто скажу. Я перестала слідкувати, тому що я бачу, що на законодавчому рівні воно не універсалізується наш закон відповідно практиці міжнародній. Так? Угу. Але я знаю, що в сервісному ну, такому шарі, так, в нашій праці, ми, ну, я не буду, я не хочу вас шокувати, але я вам скажу, що більше ніж в 90% випадків в нашій клінічній практиці ми так чи інакше стикаємось з тим, що є ну, такі порушення, скажімо так. Порушення є. Тоді гендерних прав жінок, да, і взагалі прав жінок. Тоді хотілося б повернутися трошки до того питання, яке вже прозвучало. Що ж робити жінці? Їй терпіти? От ви казали, що може в деяких випадках їй це подобається, можливо, ну, але ж не може такого бути. Є норми, в які вона просто не може вийти з яких. Тобто вона може розуміти, що це боляче, це недобре, це погано впливає на розвиток родини, це впливає на те, що діти починають себе погано поводити, що вони стають нервовими і так далі, і так далі. Тобто є дуже багато проблем, з якими жінка зіштовхується і розуміє, що це погано, але терпить. Ну, я думаю, что здесь нам нужно вообще отделить все-таки правовое от психологического. Когда мы с вами говорим о какой-то гипотетической женщине, ну, такой усредненном случае, да, там, ну, о нас с вами, например. Например. Да. Это же все очень индивидуально, и может быть такой опыт, который говорит ей, что вот эти нездоровые отношения – это лучшее, что было в ее жизни. И тогда какая-нибудь гипотетическая женщина, да, живущая совсем рядом с нами, о которой мы, может, и не догадываемся, что у нее такая сложная там, семейная жизнь, да, может так ими дорожить, или по каким-то своим очень субъективным причинам, понимаете, так бояться признаться себе, что это насилие, что никакое просветительство на ТВ не буде для нее достаточно, да, для того, щоб тобто не допоможе нічого. Вона буде розуміти, що це її життя, і ніхто не має права їй щось казати, але це найдорожче, що в неї є, вона боїться втратити. Так? Може бути і так, да. Но здесь є совершенно ще другой уровень, снова о нем скажу, это очень важно, правового регулирования. Да? То есть одно дело – это вопрос просветительства. Этим очень сейчас эффективно занимаются и достаточно активно общественные организации. Много работы. Я думаю, что, возможно, даже большая заслуга вот общественного сектора, да, в деле просветительства на сегодняшний день. Государство очень отстает. А именно в реформе вот такой гендерной справедливости, да, я бы сказала. Ну, не реформа, а тут в кавычках. И есть обязательства правовые. У нас почему этот закон плохо прописан о домашнем насилии, гендерно обусловленном? Потому что это должна была быть проделана колоссальная работа относительно того, как все эти подзаконные акты должны между собой, понимаете, согласовываться. Там же кроме просто фиксации и ответственности существует еще ряд ну, и административных, и криминальных, вы можете себе представить законов, которые входят во взаимодействие? Пані Оль, ну я так сподіваюся, що буде якось часом, вже зрушення є. На сьогоднішній день вони вже є. І справді вже працює цей закон, і вже є ті люди, які розуміють, що потрібно робити, і є ті жертви, які вже не хочуть думати, що вони жертви. Вони хочуть жити вільно, спокійно і хочуть мати ті ж самі права, які має чоловік, наприклад, якщо це жінка, так? Тому ми будемо сподіватися, що все буде краще. Краще. У нас, я вам дуже дякую, що прийшли так, сьогодні буде, до нашої студії. Справді, так трошки розмежували ми оці проблеми. Ну і ми про це говоримо, це вже і велике вже діло. Говоримо, так. Тому дуже хочеться звернутися до усіх, хочеться, щоб ви справді розуміли один одного, щоб ви були щасливими хоча б у своїй родині. Бо хто ж крім вас може це зробити? Ну, а ми з вами зустрінемось вже завтра, тому до побачення.